чи є претензія до політиків. І в той же час я дуже-дуже поважаю Юлію Володимирівну. Вона для мене є, ну, я б сказав би, найбільш професійним політиком в Україні, який є. Готується повністю до ефіру. Це правда, це щиро. Коли я вчуся бути політиком, я вчусь у вас. Вас поважають всі політики, тому що ви заклали певну історичну культуру політики. Але в мене одночасно є, я хотів би зачитати цитату Володимира Гройсмана стосовно вас. Мамою української економічної слабкості, знищення української незалежності, корупцію, популізму і неефективності є Юлія Тимошенко. Я не погоджуюсь з Володимиром Гройсманом тут, тому що, на мою думку, ви є не мамою, а бабушкою корупції. Я спробую пояснити. Не в сенсі років, а в сенсі того, що ви разом з такими людьми, як Лазаренко або Медведчук, заклали культуру політики в Україні. Тепер, в чому, на мою думку, є проблема? Ви всі свою кар'єру розповідаєте людям, як можна вирішити проблеми. Ви кажете, будь ласка, от 100 гектарів обмежте, проведіть, будь ласка, гранти, будь ласка, проведіть. Ви переходите на особистості зараз. Виключно для того, щоб розповісти, що треба продати землю. Будь ласка, дозволите. Я маю право, так само, як маєте право ви. Навіть на гранти не ставить його за межами. Я маю право. У нас немає цензури, Юлія Володимирівна. Юлія Володимирівна, у нас немає цензури. Поважайте свого політичного опонента. Пане Милованов, я маю право це сказати. Ви маєте право це сказати, але це звучить справді образливо. Правильно, і дозвольте пояснити. В мене є претензія до Юлії Володимирівни. Тому що... Ну, я попрошу обмежитись без ейджизму, добре? А я спробую пояснити. Ні, не треба. Секунду. У нас сьогодні розмова про ринок землі, а не про ейджизм. Дозвольте, не піддавайтеся на ці ігри. Це не про ейджизм. В цій студії... То вислухайте мене, я вас дуже прошу. Дайте мені можливість говорити. Я теж прошу, дуже прошу утриматись від сексизму і ейджизму. Так ви послухайте ще секунду. Будь ласка. Моя претензія в наступному. Ви розповідаєте людям, як політики мають, яке має бути рішення. Ви кажете, потрібно референдум, потрібно 100 гектарів, потрібно обмежити такі права, або потрібно запровадити такі права. Є такі рішення. І якби тільки влада це зробила, то все стало би добре. Але це неправда. Насправді подивіться на себе. Ви кожного дня біжите 10 кілометрів, так люди говорять. Ви в кращій фізичній формі, ніж я. Це до ейджизму. Я про політичний ейджизм. Що да? взагалі ця людина це... говорить? Ні, стоп, пане Милованов. Послухайте. Стоп. Ми тут обговорюємо не особисті речі і хто скільки пробігає. У нас є проблема в суспільстві. У нас є культура. У нас є проблема. Пане Милованов, у нас є культура дискусії. Є культура. І запитання полягало в тому, що робити, коли є явна соціологія і буде референдум. А я хочу відповісти на те. А ви відповідаєте, скільки кілометрів бігає Юлія Володимирівна. І це важливо. Я хочу сказати, що немає простих рішень. Що це популізм розповідати, що якимось референдумом ми зможемо зробити людей багатими. Що насправді, чи Юлія Володимирів, чи Володимир Гройсман, чи Ярослав Железняк, чи Роман Лещенко, чи Олексій Устенко, чи я. Ми працюємо зранку до ночі. І це важка праця. Я хочу розповісти про дівчину свою. Чекайте. Ну що ви мене перебиваєте? Коли Юлія Володимирівна маніпулює, ви не перебиваєте. Ні, я не перебиваю, тому що Юлія Володимирівна представляє зараз опозицію. А я від влади не можу отримати відповідь на своє запитання. Ви не дали відповідь, тому що ви кажете, що це популізм, а закон про референдум ухвалювати, це не популізм. Я сказав, що є процедура. В рамках процедури, якщо потрібно, запускаємо референдум, буде прийнято рішення і виконане. Виконане що? Виконане рішення референдуму. Зрозуміло. Секунду. Я хочу... Зрозуміло. Ні, не все. Пане Милованов, це було не все, моє це запитання. Це було моє запитання, добре, і ви на нього відповіли. Але я хочу сказати, будь ласка, не цензуруйте мене. Я вас не цензурую, ми в прямому ефірі. Ми в прямому ефірі, ви не даєте мені казати. Я хочу сказати людям, не політикам, що ті самі люди і політики, які вам кажуть, що є легкі рішення, вони вас обманюють, що легких рішень немає, що сьогодні в світі виграє той, хто працює наполегливо і сильно. Що вони не розповідають вам, як вони самі стали успішними. Вони вам кажуть, що потрібно прийняти той закон,